Вітаю всіх у темі дня. 30 вантажівок із ялинками прийняв Хмельницький полігон твердих побутових відходів. Це станом на сьогодні. Якщо ви думаєте, що там новорічні дерева лишились, то помиляєтесь. Моя колега Леся Боровець бачила, що відбувається з ними далі. Подивімось і про шлях новорічних дерев після свят. Поговоримо з експертами в нашій студії, але познайомлю з ними вже одразу після сюжету. Прошу. Щодня на сміттєзвалище привозять в середньому по 5-6 вантажевих ялинок, які переробляють на щепи у спеціальній дробильній машині. Щепи збирають у контейнери ємністю 10 кубометрів, каже майстер полігону твердих побутових відходів Едуард Дашевський. За його словами, за день наповнюють 2 таких контейнери, іноді більше. За день, як вам сказати, скільки ялинок поступає з міста, що площадки зачищаються, всі ялинки звозяться сюди до дробильної машини і переробляються. В день можемо набити 2 контейнери, по мірі можливості, скільки ялинок поступає. Крім того, ми ще б'ємо гілля, ото, що ви бачите. Це все використовується на опалення. Працівники житлово-комунального господарства просять хмельничан не викидати ялинки у сміттєві баки та підземні контейнери для сміття, а залишати поруч на сміттєвих майданчиках. Раз в день або двічі, раз в 2 дні приїжджає машина бортова, яка їх підбирає, завозить на полігон сміттєвих відходів. Там стоїть у нас велика дробілка, ми її дробимо на тріску. Раз в тиждень ми відповідно набиваємо 13 кубів тієї тріски, відвозимо на комунальне підприємство «Чайка Лазня номер 1». І там використовується як паливо для твердопаливних котлів. Використання щепи для опалення лазні дозволяє заощадити на дровах. Частину сировини, отриманої від переробки ялинок та гілля, використовують для опалення приміщень на сміттєзвалищі, каже майстер Едуард Дашевський. Дробильна машина на сміттєзвалищі працює від електрики. Крім ялинок, я ж говорю, гілля ще. З города гілля, що звозять, дерева, от умоложують дерева. Це гілля, все сюди йде на полігон і все воно перероблюється. Круглий рік, да. Хіба що якась поломка є, то там туди обслуження машини, там то такі. А так то круглий рік постоянно. Використовувати перероблені ялинки можна не лише для опалювання, каже голова Хмельницького обласного осередку Всеукраїнської екологічної ліги Наталія Міронова. Наприклад, тирсу можна використати для підчилення в парках. Навіть в зоокуточках, в зоопарках можна використовувати біомасу, певні частини цих ялинок. Тобто, насправді, можна дати друге життя такому відходу, по-перше, і, по-друге, не збільшувати кількість тих відходів, які і так накопичуються в дуже великих масштабах. Ми із Ольгою Рибак працюємо для вас наживо, тож долучайтеся до розмови. І, як і обіцяла, знайомлю вас з нашими експертами. Це начальник відділу з благоустрою міста, управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Тетяна Цип та голова обласної організації Всеукраїнського товариства охорони природи Юрій Різніков. Добрий вечір. Добрий вечір. У Хмельницькому от в такий спосіб, через друбарку, утилізують ялинки. Пані Тетяно, це насамперед, щоб зекономити місце на сміттєзвалищі? Так, це основна мета і недопущення попадання деревини на тіло полігону. І ми якраз і розуміємо, що так вона переробляється, утилізується набагато швидше і, скажімо так, не наносить негативного впливу на екологію. У нас дробарка працює з 2009 року, щоб ви знали так, що це не вновь виникше питання. А от після Старого Нового року ялинок почали викидати більше. Відтак вивозять їх інтенсивніше. Це так підтвердив от телефоном директор спецкомунтрансу Олександр Зімін. Дробарка, як ви зауважили, з 2009 року не нова. Не дає збоїв? Справляється вона з збільшенням обсягів? Ну, ми, в принципі, подаємо запит на придбання ще однієї такої дробильної машини. Угу. Потім при коригуванні бюджету будуть вирішувати це питання. Може бути. А може, в сюжеті ще наголошувалося на те, що треба ставити ці ялинки біля контейнера, а не ви. Чи всі дослухаються? Ну, в нас і по місту деколи, і зараз трапляються випадки, коли ялинки кидають у контейнерні баки. І був випадок навіть перед самим Новим роком, коли її
примудрилися встромити в тільки що поставлений підземний контейнер. Тому це при тому, що там вхід зовсім невеликий. Так, при тому, що вхід не дуже і великий. Тому я хочу ще раз закликати мешканців бути більш свідомими і не викидати ялинки і контейнерні баки, тому що вона займає дуже багато місця, і тоді не лишається місця в контейнері для звичайних побутових відходів. У Кам'янці-Подільському ялинки переробляють на брикети для опалення, проте є там нюанси. Прошу далі коментар директора департаменту житлово-комунального господарства Кам'янець-Подільської міської ради Олександра Бачинського. Телефоном, прошу. Десь близько 20 числа січня контейнерні майданчики міста, а їх 202 по всьому місту, починають поповнюватись ялинками. Коли їх там достатня кількість складається, ми їх утилізуємо. У нас є дробарка, яка дробить гілля, і так само ми дробимо ці ялинки. Ялинки дробляться в звичайну цю дерев'яну масу, і далі їхній шлях дуже простий. Пропонуємо котельням взяти на опалення. Якщо ж ті котельні не хочуть їх брати, то ми просто-напросто вже перероблені ялинки, подроблені, відвозимо на смітник. І там вони, так як звичайна деревина, досить швидко розкладаються. Пане Юрію, от попри те, що Кам'янець в лідерах за переходом на альтернативні види палива, ми чули, а далі ще більше, керівник підприємства розказував про те, що досить активно відмовляються котельні від такого матеріалу. Як ви вважаєте, чому? Це не проблема, що вони відмовляються. Тобто наша сьогодні задача, завдання, скажімо, цієї передачі – просвітити населення, людей, що не потрібно перше, от як пані Тетяна сказала, кидати ці ялинки в бак, щоб потім хтось їх мусить звідти витягувати, так, а десь біля цього зложити, щоб комунальні служби зручніше було приїхати, прицеп накидати туди і відвезти на полігони. От, це саме головне завдання. А то, що не відмовляється, хтось не відмовляється, мені здається, це, можливо, буде тарифна політика, в чому замішання. Я не знаю, чого відмовляється, але навіть якщо просто ялинка десь згниє на, скажімо, це грубо, я так скажу, або спалиться, або згниє десь на любій території, то не є проблема для навколишнього природного середовища. От. Тому що це натуральний предмет, який виріс в натуральних умовах. О. Але ж так само би вони згнили і не перероблені, але чи на це більше об'єму займало би і часу? Так, я хочу наголосити, я от на радіо якраз і згадав цей момент. Сьогодні є проблема глобального потепління, так? І ви знаєте, що всі держави, за виключенням там деяких, дуже борються з цією проблематикою, і йде боротьба за те, щоб не дати на 2 градуси потепління не допустити, або хоча б навіть на 1,5-2 градуси, от за ці межі. От. І в цьому основна проблема є в тому, що викупне паливо, вугілля, газ, таке все, вони саме впливають на цей процес. І йде така політика міждержавна, щоб зменшити, або взагалі така динаміка десь до 20-го року, там різні цифри називають, щоб відмовитись від викупного палива. Що тоді змушені котельні будуть робити, якщо не буде викупне, вони саме будуть шукати отакі варіанти. Я ще вам скажу друге. Питання енергозбереження, так? Питання раціонального використання оцих, скажімо, енергетичних ресурсів, воно піднялося після Чорнобильської аварії. Я тоді також працював на державній екологічній службі і знаходжу десь якимось чином, знайшов, що в Англії виробляють електроенергію, садять дерева, вони виростають, потім якось дроблять. Я не міг зрозуміти, як це вони дроблять. У нас такого не було. А тут проста установка, і вона сьогодні, вона нагадує січкарню, яка в кожному сільському селі стояла на подвір'ї, майже така сама. Майже. Простий прилад, так? Дуже проста. Я призупиню вас, бо маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, ми вас чуємо. Чуєте? Доброго вечора. Хочу поставити запитання гостям вашої студії. Скажіть, будь ласка, а от ті ялинки, які не продаються на ялинкових базарах, де їх потім дівають? Дякую вам. Прошу, пані Тетяна, що з тими ялинками, які не реалізовуються?
Ну, це взагалі питання не до нас, а до тих поставщиків, які їх і зрубали, і привезли, і використовують. Взагалі вони їх вивозять теж на полігон, і ми теж це робимо, бо це є нереалізована продукція, вони кудись її мають діти. І нам навіть зручніше, коли вони привезуть на полігон, а не скинуть десь і створять несанкціоноване сміттєзвалище, яке ми знову змушені будемо прибирати. А були прецеденти, створювали десь несанкціоновані? Ні, я можу сказати, що ми деколи незадовільні тим, як вони прибирають після свого перебування на цих ділянках, які визначені для розташування цього ялинкового ярмарку. Тому що деколи не прибрано все, і ці комунальні служби після Нового року, перше-друге, починають прибирати за ними. Оце от таке питання у нас по ялинках. Це так щороку? Якось упередити це не вдається? Якісь умови ставити ще до початку реалізації? Ну, маємо упереджати. В цьому році це обійшлося, як то кажуть, малою кров'ю. От в минулому році було більш неохайне місце для цих ялинок залишено. Підприємства Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства реалізували понад 24 тисячі новорічних дерев. Це удвічі більше, ніж було торік. Ми чули в сюжеті, що ялинки вивозять не сміттєвози. А транспорту вистачає, бо ж якщо більше купили, то відповідно вже більше треба буде утилізовувати. Ну, нас спасає, мабуть, що те, що все рівно не всі люди в один і той же час починають розбирати ці ялинки. Тому накопичення на сміттєвих майданчиках іде поступове. Нема такого, щоб ми прийшли вранці і вжахнулися. Це от на початку, там, скажімо, почалося це з 3 січня, там одна ялинка, 4-го ми вже дві. От зараз ми вже забираємо там 10 ялинок з майданчика. Але все рівно це не все в один день, так що ми поки що справляємось. І своєрідний спосіб утилізації ялинок мають у Миколаєві, щоправда, не всіх, лише їх частини. Досвідом поділився директор тамтешнього зоопарку Володимир Топчій у спільному ефірі Українського радіо. Ну, в течение, наверное, уже больше 10 лет Николаевский зоопарк после новогодних праздников собирает и перерабатывает новогодние. Протягом вже, напевно, 10 років Миколаївський зоопарк після новорічних свят збирає та переробляє новорічні дерева, ялинки, сосни. Ми їх ставимо у вольєрах, даємо тваринам для ігор, робимо з них тріску, мульчуємо за допомогою цієї тріски вольєри, використовуємо її як підстилку. Взагалі це цікаво для тварин, це збагачує їх середовище. Звісно, недовго ми можемо використовувати ці ялинки, сосни, але на зимовий період це цікаво для тварин, тому ми це робимо. Скільки нам приносять, стільки і переробляємо. Чи прийнятний такий досвід для зоокуточка, який у Хмельницькому парку імені Чекмана? Ми поцікавились у виконуючого обов'язки директора комунального підприємства «Парки та сквери Хмельницького» Олександра Боднарчука. Послухаємо. В великих зоопарках, де багато звірів є диких, це може бути доречно і вони можуть там використовувати. У нас зоокуточок невеликий, у нас нема таких звірів, щоб ми використовували цю перероблену ялинку. Ми заготовляємо свої корма, ціну заготовляємо літом, купляємо зараз корма, воно нам не доречно. Пане Юрію, у ті способи переробки ялинки і використання її переробленої, про які сьогодні говорили, як ви вважаєте, наскільки вони ефективні? Чи, можливо, інші знаєте способи? Ну, я ще раз повертаюся до того, що ялинка природна. Ми говоримо сьогодні не про штучні ялинки хімічні, так? А про природні. То для них будь-який спосіб підходить. Але, на мій погляд, спалювати – це найгірше. Тому що ялинка, вона досить багато... Є варіанти, як її можна використати після того, як вона вже відстояла у будинку, потішила наших дітей. От, скажімо, я колись був геологом в молодості, я сам пам'ятаю, як я спав на ялинкових, скажімо, тайга або тундра, там болото, там нема де палатку поставити, а йдеш в експедицію, то виручала ялинка, вона не пропускає вологу, а повітря пропускає. І це аграрії знають. Вони дуже використовують оцю, значить, для того, щоб якісь грядки там, ділянки накрити цими ялинками, особливо, коли там трошки отакі навесні там заморозок чи що. Це навіть коли без голок, вони все одно можуть бути ефективні, так? Так, потім, ну, а голки окремо ще навіть там використовуються. Ну, голки, ми сьогодні чуємо, що зоопарки зацікавлені в тих
гілочках, де мають голки. Якщо немає, то воно використовується десь в інших цілях. Його використовують там і як мульчу роблять, і також роблять з неї якісь ці тирсу і теж всипають на грядках. Дуже багато, мені здається, агропромисловий комплекс руки би цілував, щоб ті ялинки їм якимось чином попали там у вигляді тирси там, чи мульчі отакі. А от маємо коментар у Фейсбуці. Ольга Славута пише, подрібнити і спалити, хіба це буде ефективно? А не краще такою щепою мульчувати щось в зеленому господарстві, чи як так. Підстилку використовувати в тому ж зоокуточку? От, да. Це дуже, от, для тварин підстилка угу. Хорошо йде. От, це дуже багато є. Народні умільці з них вирізають, точать. Ну, всякі іграшки, що там в фантазії, яка є. Тобто ці речі можна використовувати повторно. Саме цікаво, що це міжнародна політика йде до того, щоб вміти використати щось повторно або з переробкою, ну, теж використати. Оце якраз от той випадок, коли це можна. У Нетішині. З року в рік ставлять живу ялинку. Цього року вона була вищою, ніж в обласному центрі. А що роблять із таким великим деревом після свят, розповів директор комунального підприємства «Благоустрій» Віктор Кондрацький. Послухаємо. Ну, ми в котрий рік привозимо ялинку з лісництва. Вона в нас не менше висоти 20 метрів, діаметр стовбура не менше 40 сантиметрів. Дану ялинку встановлюємо після свят, демонтуємо, розпилюємо стовбур довжиною по 4,5 метри, потім робимо відповідні акти, дану деревину розпилюємо доски і використовуємо на потреби міста. Всі відходи, гіляки і обрізки від переробки стовбура. Везем, у нас є притулок для безпритульних тварин, там її рубають, ріжуть цю деревину, мається на увазі гіляки, обрізки, у нас є там плита на твердому паливі, і готовимо їжу для тварин, тобто спалюємо. Пані Тетяно, від Хмельницького притулку для тварин не надходила така ініціатива, не зверталися, щоб використовувати, от, можливо, перероблену ялинку? Ні, не зверталася, ну, в нас немає і дошки, і... Ну, тут про відходи мається на увазі. Так, ну їм завозять регулярно і деревину для того, щоб спалювати в котлі. І в Ютубі запитують, чи у всіх містах в області є такі дробильні машини. Можливо, вам відомо? Мені не відомо, але вона настільки проста, що не виключено, що є у всіх. А я знаю, що сьогодні є грантові програми, які навіть міжнародні кошти дають міським, скажімо, меріям, для того, щоб закупити отакі дробарки. От. А я ще хотів, тут воно не прозвучало, я хотів ще одну річ сказати, що сьогодні ще є така практика, ну, вже пробують, в нас же ж ферми зараз зменшилось, нема гумусу для, скажімо, для полів, для огородів, все, то ці ялинки, є такий термін, як органічне виробництво, скажімо, в купу збирають, якщо є хтось зацікавлений, він збирає собі, там, навіть фермер. От. Потім є такі пакетики, як дрожжів, пачечка невелика, такі, значить, мікроорганізми, які збризкують ці ялинки, вони потихеньку перегнивають і робиться оцей гумус на поля. Тобто теж дуже, дуже цікавий оцей варіант, от, де багато цих ялинок можна це використовувати. Це буде гумус для полів. То, що сьогодні не вистачає якраз нашим сільськогосподарським угіддям. От в основному ми сьогодні говоримо про утилізацію, ну, живих ялинок. Але, зважаючи на активну кампанію про те, що от живі ялинки варто замінити штучними ялинками, ну, можна передбачити, що їх доведеться теж утилізовувати, а можливо, уже є випадки, що почали вже їх викидати. Але, ну, ясно, що зараз не так масово. Пане Юрію, чи є можливість на Хмельниччині от саме утилізовувати ці вироби з абсолютно різних штучних матеріалів? На жаль, навіть в Україні нема. От. Дуже є проблема, це скрізь є проблема, і за межами України, і в Україні також є проблема, тому що, що стосується хімічних речовин, то не так просто її переробити, утилізувати, тому потрібно знати точно, що вона зроблена, тому що на кожну хімію є лише своя антихімія, так? От, і має бути сьогодні відповідні умови, відповідна, значить, якась технологія,
нема, поки ще нема. Іде, Україна йде до того, буде колись збирати, значить, буде переробляти, але зараз поки що це є проблема. У Хмельницькому 18-метрову ялинку, основну ялинку області, придбали торік, штучно. Пані Тетяно, скільки вона має прослужити от місто за документами? Ну, наразі зазначено, що не менше 10 років. Хоча виробники кажуть, що вона може при достатньому її, ну, достатньо гарних умовах зберігання, все вона нам може прослужити і до 20 років. Тому наразі ми не ставимо перед собою питання її утилізації. Наразі стоїть питання її гарно скласти після цих всіх наших різдвяних свят і безпечно, як то кажуть, для неї, і дочекатися наступної зими. А те, що стосується мешканців міста, які от користуються штучними ялинками, чи бачить, знаєте ви, чи вже викидали, от зустрічали вже, можливо, в сміттєбаках чи на полігоні? Ну, штучних ялинок, мабуть, що не зустрічали, але ви знаєте, що проблема покращення екологічної екології, стану екології у нас стоїть наразі не тільки перед Хмельницьким, перед всією Україною. І ми ще влітку прийняли таке рішення щодо, ну, інформування мешканців, щодо, ну, зменшення використання, ну, тоді в тому рішенні стояло виробів, от вінків, штучних квітів з метою зменшення потрапляння їх на полігон твердих побутових відходів. Тому що ми знаємо, що пластик розкладається, ну, дуже і дуже довго. І тому... От я хотіла з'ясувати, скільки штучних ялинок реалізували наші торгові мережі от в цьому році. Проте в жодній такої інформації не надали. А стосовно терміну експлуатації, в основному, от дивилась навіть в інтернет-магазинах, не конкретизують такої інформації. От в кращому разі це от, в дорожчому сегменті пишуть слово «довготривалий» термін експлуатації. Ви зауважили, пані Тетяно, що довго може розкладатися. Як ви, як природоохоронець, пане Юрій, думаєте, наскільки довго можуть розкладатися ці ялинки, бо все ж таки вони попадатимуть на сміттєзвалище? Дуже цікаве питання. Знаєте чому? Тому що я також, як пані Тетяна, розумів, да, там якийсь термін розкладається, бо десь читав. А нещодавно, буквально, от, може, тижні два тому, прочитав дуже цікаву таку, теж якусь спеціальну літературу проглядав. Там написано, що скільки розкладається пластик, не знає ніхто, бо він ще ніде не розклався. В природних умовах, тобто ми собі уявляємо, так як виробник сказав, от він там, щось там, якийсь період є його розпаду, дехто називає вже як по атомній технології, період напіврозпаду, там все. А потім виявляється, що ніхто не знає, тому що нігде він ще не розложився до цих пір. Тобто можна там якось уявляти. То є проблема. Я пам'ятаю, я прийшов з армії ще, тоді дуже мало пластику було всякого. І на додому, в село Карпівці, моя батьківщина, там копаю землю, город, і вже викопую ту ж плівку, яка тільки почала десь появлятися. І вона все, тоді мода пішла на теплиці, всі плівкою теплиці, пластикою понакривали, вітер порвав ту, значить, плівку, потім десь переорали, вона вже в землі, і потім копаєш лопатою, витягуєш, і до цих пір вона є. Вже скільки років пройшло, до цих пір вона є, нікуди вона не дівається. Це є проблема. Це проблема. Я вам дякую, що завітали. Ми говорили сьогодні про утилізацію ялинок живих, згадали і про штучні. Новорічні свята закінчуються, але тема ялинок залишається актуальною. Чому, почуєте в один з найближчих днів. Дякую всім за увагу. Нехай щастить. Завтра чекатиму о цій же порі з новою темою.